П'ятий – заключний етап битви за Виш. Це справжній бій. Студенти, озброївшись лазерними рушницями, змагались у лазертагу. У кожного на лобі спеціальна стрічка, яка фіксує кількість влучань. Гравці мають щонайменше 4 рази поцілити в суперника, аби той вибув із гри. У кожної команди потужна група підтримки. Капітан команди університету митної справи і фінансів Ярослав не тямиться від щастя, бо щойно здолали потужного суперника. О, це дуже круто. Ми тільки що перемогли 4-0 проти ДНУ університету Гончара. Тобто це, я вважаю, що це дуже великий успіх. За перемогу змагались 14 команд, у кожній по 5 учасників. І це дійсно така унікальна можливість для студентів долучитися до саме цього студентського життя, бо вже кілька років в них цього не було. І це справді зараз дуже важливо для підняття їх морального духу і, в принципі, відчуття, що вони тут знаходяться дійсно в безпеці. Переможця буде визначено за підсумками всіх 5 етапів. Команди змагалися у кахуті, стрільбі, наданні першої домедичної допомоги, а також у грі ПАПХ. Нагородження відбудеться до Дня студента 16 листопада. Три команди-переможці будуть всі запрошені до цього нагородження. І серед подарунків у нас буде такі набори для органів студентського самоврядування, щоб їм це дійсно було корисно. Це була 10-та і ювілейна битва за Виш. Наступного року, планують організатори, гра також відбудеться.